объединить все иски пенсионеров-силовиков и вынести единое решение по перерасчету пенсий. Такое решение принял Верховный суд. Но сегодня нардеп Каплин заявил, что данное дело попало в суд с нарушениями. По его мнению, это может привести к затягиванию процесса. Є порушення кричущі, з яким розглядається ця справа. Все-таки віримо, що наш суд самий справедливий, самий вірний і правильно обраний, тому що частина цих судів приймала справедливі рішення, і понад 3000 людей вже виконані навіть рішення. Я просто, чесно кажучи, в шоці від того, яку ми провели там реформу, і ось вони наслідки цих реформ. Тепер до цієї команди, тих, хто зневажає людей в погонах, захисників закону і Конституції, приєдналися ще судді. Ми прагнемо, перше, бути присутніми на засіданні суду, там, де вирішується фактично доля перерахунку пенсії. Друге, ми вимагаємо, законно вимагаємо, зокрема, я як народний депутат, зустрічі з головою суду.